є РАН 2024. Не зупиняємось. Зараз вся Україна не зупиняється в боротьбі з ворогом. Наша команда «Умань Раннерс» також не зупиняється. Частина команди зараз воює, захищає нас всіх. Частина команди волонтерить, постійно допомагає. Вся Україна не зупиняється і кожен робить свою справу. Головна мета нашого забігу – це збір коштів для наших захисників з міста Умань, команда «Мінометний батальйон», які захищають нас на передовій. Збираємо на зарядну станцію «Екофло», яка вартує більше 40 тисяч гривень.